Доброго вечора. У прямому ефірі каналу ЮА «Житомир. Тема дня» в студії Ольга Топольницька. Сьогодні в Житомирі стартував фестиваль «Дні Японії». З 2014 року він подорожував різними містами країни. Був у Львові, Одесі, Дніпрі, Вінниці та Києві. І цьогоріч він вперше відбувається у нашому місті. Для участі в програмі ми запрошували Анну Логвиненко, яка є однією з організаторів «Днів Японії» в Житомирі. Саме вона могла детально та в повному обсязі розповісти про цей фестиваль. Але, на жаль, представниця Українсько-японського центру Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського не змогла прийти через низку запланованих на сьогодні заходів. Тому сьогоднішня програма виходить без участі запрошеного гостя. Та все ж ми розкажемо вам про деякі заходи, які плануються цими вихідними в Житомирі, а також про те, що вже відбулося. Впродовж трьох днів – 24, 25 та 26 травня – на різних локаціях у центрі міста буде проходити низка заходів. Це концерти японської музики, виставки про сучасну та традиційну Японію, заняття з японської мови, лекції про інновації, туризм, культуру та побут країни, майстер-класи та демонстрації японського мистецтва. Окрема освітня програма для місцевих підприємців. Щодо останнього маємо коментар директора департаменту економічного розвитку міської ради Миколи Костриці. Він розповів, як пройшов сьогоднішній семінар, на якому представники японського бізнесу ділилися своїм досвідом, обговорювали особливості ведення бізнесу, можливості та перспективи. Прошу вмикнути коментар. Сьогодні в місті Житомирі в рамках фестивалю «Дні Японії» в Житомирі відбувся семінар для бізнесу від представників японських компаній, компаній, які працюють і в Україні на глобальних ринках, щодо досвіду японського ведення бізнесу, ті підходи, які існують в їх компаніях, культурні і інші особливості ведення бізнесу. Ділились досвідом і радник міністра фінансів України, порівнював фінансову систему України та Японії і погляди на кредитування економік, на економічне зростання і таке інше. Ось, а також були представники деяких японських компаній. Сам семінар був орієнтований на бізнес-спільноту міста Житомира передусім, для того, щоб, по-перше, почути і побачити інструменти японського менеджменту, ну, можливо, запозичення для своїх компаній, ну, і, звичайно, налагодження нових контактів і партнерств з японською стороною. Так, ну, як я зазначав, це Масаро Танака, це радник міністра фінансів України. Далі це є представники компанії Марубені Тецуа Кіяма, і він же ж є голова Японської бізнес-асоціації в Україні. Це є представник компанії Сумітома Корпорейшн Каоро Хасода, які працюють в агросекторі, і також є глобальною компанією. Ну, а також представники Кайдзен Інституту України, голова організації «Японський дім» Ігор Снітівкер. Ну, і також партнери – це японська GTI, Володимир Шевченко, генеральний директор в Україні. Чи слід чекати найближчим часом плоди цієї зустрічі? Можливо, якісь спільні проекти будуть реалізовуватися? Це перша така зустріч в місті Житомирі, але ключова мета – це інформування, передусім, про японські підходи до ведення бізнесу, ну і, звичайно, пошук потенційних партнерів. Сподіваємося, такі заходи стануть традиційні для міста Житомира, Дні Японії, ну і, можливо, звідси виростатимуть контакти. Цікавить японський ринок, в першу чергу, імпорт агропродукції, і це є можливість для житомирського бізнесу виходити на японські ринки. IT-сектор дуже динамічно розвивається, і аутсорс японські компанії активно шукають на міжнародних ринках. Ну і туризм – це теж той пріоритет, який сьогодні окреслився під час заходу, тому я думаю, що такі посили для бізнесу, вони є гарними і дають шанс для розвитку. Впродовж фестивальних днів працюватимуть одразу три виставки, присвячені японській культурі. В приміщенні обласного краєзнавчого музею, в місцевому навколокультурному просторі та в приміщенні кінотеатру «Жовтень». Відвідати їх можна безкоштовно. На одній з них, а саме в кінотеатрі «Жовтень», побувала наша знімальна група. На виставці можна ознайомитися з японськими ляльками, скульптурами, дизайном і фотографіями. Своїми враженнями від побаченого поділились відвідувачі виставки з нашим кореспондентом. Я здивована, мені дуже сподобалося, дуже приємно, що в нашому місті проводяться такі виставки. Завдяки цій виставці можна пізнати іншу країну, іншу культуру, мистецтво. Дуже цікава виставка. А що вас найбільше вразило? Ось, наприклад, тут японські ляльки,
Дуже сподобалось, як японці бачать Україну своїми очима на фото і як українці бачать Японію. Тут представлена японська каліграфія японських майстрів, японські ляльки до свята дівчаток, до свята хлопчиків. Три фотовиставки. Дві фотовиставки – це виставка про Кіото і виставка двох фотографів, які кожен знімали країну одне одного. Тобто японець знімав Україну, українка знімала Японію. І ще одна дуже цікава фотовиставка – це, можна сказати, арт-проект «Опромінення». Його створив японець, який використав для цього стару плівку Свема, яку знайшли у місті Прип'ять за багато років після Чорнобиля. Тобто ця плівка була опромінена. І він через фотографії хотів передати історію дівчини, які також було опромінення після Чорнобильської трагедії, тобто цим самим показати, як радіація впливає не тільки на речі, а й на людей. Крім того, тут також можна побачити японський дизайн, це японський папір. Також тут будуть виставка бонсай і виставка скульптур українського скульптора Стаса Кадочнікова, який робить скульптури на японську тематику, в тому числі класні скульптури сумоїстів. Всі заходи, вхід на всі заходи вільний і реєстрації ніякої не потрібно заздалегідь. Окрім виставок, заплановані інші заходи. Загалом на фестиваль до Житомира приїде близько 150 різних майстрів. Вони покажуть техніку японського бойового мистецтва, проведуть заняття з японської мови. Відбудеться майстер-клас з каліграфії, орігамі та мистецтва декоративного пакування. Вранці 26 травня на Михайлівській відбудеться японська ранкова зарядка, а ввечері – японська чайна церемонія. Також у неділю у Житомирській обласній філармонії імені Святослава Рихтера виступатиме відомий японський піаніст-віртуоз Пейн Накамура, а в суботу в кінотеатрі імені Івана Франка показуватимуться японські анімаційні мультфільми. На цьому програму завершено. Нагадаю, що ми запрошували Анну Логвиненко, яка є однією з організаторів «Днів Японії в Житомирі». Вона могла детальніше розповісти про цей фестиваль та його мету. Але, на жаль, представниця українсько-японського центру, Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського не змогла прийти через низку запланованих на сьогоднішній вечір заходів. Це була тема дня. Ольга Топольницька. Побачимось.